Партнер показу – Музей становлення української нації. Була поширена теза про те, що нібито Мазепа був поганим полководцем. Втім, це не так. У 1695 році під час осади Казикермена Мазепа, який, між іншим, навчався артилерійській справі в голландському Девентері, так от Мазепа наказав обставити фортецю такими собі кошиками із землею і на них поставив мортири і гармати. Завдяки цьому наступні 5 діб обложені відчули на собі всю силу мазепинських гармат. Був виведений геть з ладу гарматний арсенал оборонців, а всі гармаші Казикермену загинули. Мазепа, бачучи, що навіть ядра великих калібрів не можуть зашкодити потужним мурам, наказав своєму війську котити земляний вал ближче до фортеці, таким чином і засипати рівчак, і вивести гармати на рівень з вершечком стін, таким чином, щоб можна було ефективніше обстрілювати місто. Бачучи це, залога здалася. З аналогічним успіхом було взято Бихівську і Бродську фортеці. Партнер показу – Музей становлення української нації.